усі ресурси цієї тоталітарної системи російської, вони зменшуються, вони слабшають. Їх стає з дня в день все менше і менше. Але поруч із тим, що це нам додає оптимізму, ми повинні зрозуміти, що наша робота має ставати ще більшою. І тут не тільки ми повинні працювати на підтримку наших людей, на волонтерську допомогу, нам потрібно ще все зробити, щоб наша економіка, от там, де немає обстрілів, там, де, умовно кажемо, мирні можливості, все-таки працювала, тому що це обіг коштів. І кожна копійка, яка буде зараз десь зароблена, вона має працювати не на економіку, а економіка буде працювати на обороноздатність нашої країни.